Програма «Тисяча і один тур» і я, Галина Гулько. Сьогодні ми розпочнемо дивовижну телемандрівку до загадкового світу екзотичної романтики. Туди, де сонце особливо гаряче, море живе і оксамитово ніжне. У саме серце незрівнянної перлини Сходу. Єгипет – країна сонця і чар пустелі із неповторним підводним світом Червоного моря. Це земля фараонів, просочена духом Африки. Чарівна країна сказки «Тисяча і одна ніч». Колиска найдавнішої з цивілізацій і разом з тим сучасна арабська держава із розвиненою економікою, культурою і туристичними традиціями. Так-так, йдеться саме про загадкову і неймовірно прекрасну в своїй королівській величі землю фараонів. Єгипет із вічно гарячим серцем, лагідним прозорим морем – край, що віками зберігає мудрість поколінь. Єгипет – грецька назва країни Кем – Кемі, що в перекладі означає «загадка». Таємницею оповито все, що пов'язано із жагучою землею Єгипту, все, що приховано в його пристрасній душі. Звідки прийшли єгиптяни? У таємних вченнях європейського середньовіччя їх називають «хранителями мудрості атлантів». Дані археології, лінгвістики і етнографії начебто вказують на певне споріднення найдавнішої цивілізації Єгипту з культурами Сахари. У той час, коли там з'явилися наскельні малюнки, Сахара була цілком придатним для життя степом. Однак до 6-го тисячоліття до нашої ери клімат у Північній Африці став сухішим. І тому деякі її народи спустилися з висохлих нагір'їв у долину річки Ніл, клімат якої із занадто вологого і нездорового поступово ставав винятково сприятливим для життя. Це були народи хаміти, таке збірне ім'я всіх аборигенних племен білої раси, мешканців північно-східної Африки. У долині Ніла хаміти зустрілися з племенами протосемітів, які прийшли туди, а на крайньому півдні Єгипту – з негроїдними племенами. Останні, втім, майже не вплинули ні на мову, ні на зовнішній вигляд єгиптян – струнких смаглявих людей із прямим чорним волоссям і характерним мигдалеподібним розрізом очей. Такий тип сформувався, очевидно, вже в 6-му тисячолітті до нашої ери, коли зароджувалися основи єгипетської культури. Учені дізналися про цю культуру із археологічних розкопок, однак античні джерела і легенди духовних орденів Європи стверджують, що вона значно давніша. Гості з України, прямуючи до Єгипту, починають насолоджуватись незрівнянними краєвидами вже з вікна літака. Переліт з Борисполя триває близько 4 годин, а попереду чекають дні незабутнього відпочинку на популярному курорті Шарм-ель-Шейх. What is this?
оформлення візи по прильоті коштує $25, а сама процедура відбувається насправді надзвичайно швидко. А для тих відпочивальників, котрі не збираються покидати Синайський півострів, дозвіл на в'їзд взагалі безкоштовний. І ось вже у паспорті єгипетська віза чи синайський штамп, і туристи вже із захопленням розглядають величавий шарм із вікон автобуса. Трансфер з аеропорту триває близько півгодини. What is this obsession I have for you? It's not love. Наступний етап – реєстрація у одному з місцевих готелів. А їх тут вистачає. Перша лінія – це ті, що розташовані на самому узбережжі Червоного моря і мають власний пляж. Друга – відповідно, готелі розміщені трішки далі від берегової лінії. Туристів, які мешкають у готелях другого типу, до хвиль морських доставляють спеціальним транспортом, що курсує періодично. Ми прибули у Шарм-ель-Шейх – один із центрів пляжного туризму у світі, що розташувався на мальовничому узбережжі Червоного моря на півдні Синайського півострова. Шарм у прямому розумінні живе туризмом. Та й створене було це місто як спеціальна зона відпочинку. Така собі курортна оаза серед пустелі. Тому турист у Шармі – цар і бог. Тут все працює на нього для забезпечення комфорту та затишку. Тягнути валізи у номер власноруч туристам у єгипетських готелях не дозволяють. У разі категоричної відмови скористатися послугами носильника ображаються, заявляють, що подібна поведінка з боку гостя – це ніщо інше, як прояв неповаги до місцевих традицій. Ром-сервіс, промовляють працівники готелю, обережно стукаючи у ваші двері. І вже за мить у ванні нові рушники, білизна змінена, ліжко акуратно застелене, міні-бар поповнено. А на видному місці ще й може з'явитися неочікуваний подаруночок вітання від персоналу. Це може бути кошик з фруктами чи солодощі. У різних готелях свої сюрпризи. У шикарних готелях Шарм-ель-Шейху для задоволення туристів є усе. Бари, ресторани, кафе, блакитні басейни, казино, насичена розважальна програма – все включено. Саме такий браслет стає головною візитною карткою і перепусткою туриста у зазначені за умовами його путівки відпочинкові зони готелю. А там є де гарно розважитись. Справжня африканська спека, та усе квітне завдяки спеціальним поливним системам. Ось і зовсім поруч шумить водограй. Неймовірних зусиль вартує єгиптянам існування вічно квітучого Шарм-ель-Шейху. До кожного деревця, до кожної квіточки підведена трубка, аби живити рослини водою, життєдайним еліксиром пустелі. Чи це не приклад працьовитості у поєднанні із дивовижними можливостями сучасної техніки? Так само активно воює персонал із комахами на території готелів.
В результаті жодної повзучої комашки зустріти тут гостям не доведеться. Інша справа з летючими. Єгипетські побратими наших комарів, москіти, часом проявляють неабияку активність. Тож потурбуватися про свій захист від комашиних нападників туристам доведеться самотужки. Захисний спрей чи інший антикомариний засіб не стане зайвим багажем. Лагідні хвилі ніжно торкаються шкіри. Таке воно дивовижне і надзвичайно привітне Червоне море. Погодні умови у Єгипті найсприятливіші восени. У жовтні-листопаді тут стартує оксамитовий сезон. Позаду дні літньої спеки, ще далеко до сезону вітрів, а Червоне море, як завжди, привітне і неймовірно тепле. Так гості з України діляться враженнями після перших кількох днів перебування на курорті. А скільки цікавого їх ще чекає попереду. Ну, ми вже тут відпочиваємо 4 дні. От, звісно, замечательне море, прекрасне, тепле, сонце ласкаве. Прекрасно, все хорошо. Ну, гостиниці, звісно, відрізняються комфортом, сервісом, уютом. Ну, лучше всього море. Якщо хтось соскучився зимою, о теплому морі, о теплому пляжі, о сонці, то, звісно, мабуть, вибір в сторону Єгипту, ціна, качество, мабуть, краще. Тож серед екзотичної природи, без турбот, повсякденних проблем у затишному куточку Всесвіту, пронизаному атмосферою казок Шахерезади, українські туристи почуваються комфортно. А привітні гіди тим часом запрошують ще й на цікаві екскурсії, аби ознайомити приїжджих з історією своєї незвичайної, гарячої країни. Ця земля – свідок декількох тисячоліть історії людства. Стародавні культури єгиптян, римлян, євреїв, арабські завоювання, хрестові походи. Сьогодні Єгипет – найбільша країна Арабського Сходу, один із центрів його політичного і культурного життя, а ще – туристична Мекка світу. Займає унікальне географічне положення на стику трьох континентів – Африки, Азії і Європи, і двох найбільших світових цивілізацій – християнської та ісламської. Курортні міста у Єгипті, як правило, значно відрізняються від тих, куди туристів масово не завозять. У відпочинкових центрах зазвичай відсутній автентичний арабський колорит. Однак усе це компенсується трепетним ставленням місцевого населення до іноземних гостей та високим рівнем сервісного обслуговування. Яскравим прикладом такого істинного міста-курорту у Єгипті є Шарм-ель-Шейх. Збудований серед піщаних брил Синайської пустелі на території, здавалось би, абсолютно непристосованій до життя, він швидко набув популярності та розрісся на декілька кілометрів уздовж узбережжя Червоного моря. Єгипетське сонце ніжно торкається шкіри, припікає і навіть іноді підсмажує. І так хочеться зануритись у прохолодний, блакитний басейн. Водні процедури приносять неймовірне задоволення і як приємно потім перепочити на зручних лежаках, вкритих ароматними рушниками. А після розімлілими повернутися у затишний і комфортабельний номер, прийняти прохолодний душ та із насолодою спустошити пляшку води з міні-бару. До речі, туристам, які відпочивають у Єгипті за системою «все включено», все ж таки слід спочатку пересвідчитись,
Чи не доведеться вносити додаткову плату за вміст цього багатого напоями холодильничка? Для цього, як мінімум, слід звернути увагу на наявність чи відсутність відповідного прайсу у вашій кімнаті. Скуштувавши усіх потрохи туристичних принад, відпочиваючі не можуть дочекатися вечері. А вона тут щодня особлива, як зрештою і обід зі сніданком. У ресторанах єгипетських готелів практикують шведський стіл. А це для нашого туриста запорука смачно та ситно попоїсти. На десерт розмаїться фруктів та кондитерських виробів. Винятково легких вони просто тануть у роті. Після чергового свята шлунку хтось іде відпочивати, хтось вирушає на романтичну прогулянку під єгипетськими зорями. Когось покличе у свої обійми запальна музика нічних дискотек чи заклики численних аніматорів. А завтра буде новий чарівний туристичний день. Один із тих, що запам'ятовується на все життя. Доброго ранку гостям єгипетської землі бажає гаряче східне сонце. Воно якось незвично швидко випливає з-за червонуватих пустельних гір і одразу кличе курортників у свої звабливі тенета. Після ситного сніданку туристи спокушаються чарами Синайського небесного світила і вирушають ближче до водойм. Захопивши з собою цікаві брошури, якими рясніє інформаційний куточок у холі готелю. Так відпочивальники вивчають особливості дивовижної і загадкової країни фараонів. Шарм-ель-Шейх у перекладі з арабської – царська затока. І він дійсно виправдовує свою назву, побудований спеціально серед пустелі для королівського відпочинку туристів. Окрім звичайних басейних комплексів та традиційного набору пляжних принад, у більшості готелів Шарму пропонують ще й відпочинок у спеціально облаштованих VIP-зонах, часто за окрему плату. У Шарм-ель-Шейху можна поєднувати приємне із корисним і навіть зайнятися спортом у вільний від відпочинку час. Для активного дозвілля туристів тут облаштовано спеціальні спортзали. Їх гості відвідують в основному після заходу сонця, коли спадає спека. При цьому новачкам пропонують послуги професійних тренерів, є секції аеробіки та спортивних танців. По завершенню фізичних вправ можна відновити сили у турецькій бані або піти на масаж чи спа-процедури з використанням мінералів червоного і мертвого морів. Відчути повну гармонію тіла і духу. Не тільки масу задоволення, а ще й екстремальні відчуття на додачу, пропонує туристам єгипетський інструктор із кайтингу та віндсерфінгу Ріко, якого ми зустріли на вечірньому пляжі. Ми починаємо тренування о 9-й годині ранку, даємо уроки з кайтингу та віндсерфінгу, як для новачків, так і професіоналів, котрі приїздять сюди зі всього світу. Як мінімум 5 клієнтів щоденно беруть у Ріко уроки та слухають його барвисті розповіді про місцеві цікавинки. У Шарм-ель-Шейху приємна атмосфера, дивовижний краєвид, сонце світить. Європейці люблять Єгипет. Вони їдуть на сафарі у пустелю, ближче до екватора, на екскурсії в Луксор та до пірамід. Я сподіваюся, європейці і надалі приїжджатимуть на арабську землю, щоб побачити, наскільки прекрасний Єгипет, а особливо Шарм-ель-Шейх, Дахаб, Бургада, острів Тіран.
густа засмага повільно вкриватиме шкіру. Солоноваті хвилі ще не раз звабливо покличуть у свої солоні обійми. Можна просто розслабитись на пляжі, зануруючи стопи у гарячий пісок. Можна стрибнути у смарагдові води з пантона чи насолодитись контрастними дотиками моря і сонця, вмостившись на спеціальному кріслі на самій береговій лінії. Поніжившись під ласкавим і єгипетським сонечком, туристи можуть відпочити в приємній прохолоді штучних водоспадів. Потім вирушити на міні-екскурсію по території готельного комплексу. Однак майте на увазі, поціновувачам пішохідних прогулянок такий вояж може здатися досить тривалим. Адже більшість готельно-відпочинкових зон у Шармі займають порівняно велику площу, а по асфальтованих доріжках навіть курсує спеціальний транспорт для активних і допитливих туристів. Готелі у Шармі нагадують казкові палаци, а краєвиди за вікном переконують – ми потрапили у райський куточок. Будівлі виконані в автентичному арабському стилі із колонами, арками, куполами. Всередині оздоблені прикрасами, малюнками, картинами. Кожен хол – справжній витвір мистецтва із дзеркальною підлогою, прозорою стелею, зручними меблями, химерними статуями та ліхтариками. Це візитівка готелю, а єгиптяни чудово знають, як справити гарне враження. Тож усе навколо дійсно достойне шейхів та царів. Як правило, комфортно та затишно. Чудова звукоізоляція дозволяє втомленим від безкінечних розваг туристам усамітнитись для релаксації у тиші та спокої. Спокою не прагне, у кімнатах не ховаються, а долучаються ще до однієї популярної у єгипетських туристів утіхи – аква-аеробіки. Заняття у басейні приносять задоволення, адже вода приховує від навколишніх проблеми фігури, незграбність рухів позбавляє від сором'язливості, що робить сам процес комфортним. Акватренування допомагають зняти стрес, спричиняють розслаблюючий ефект, сприяють зміцненню нервової системи та стимулюють до здорового способу життя. Відпочивальники слухняно повторюють за смаглявим інструктором найкумедніші рухи, отримуючи заряд бадьорості та гарного настрою. Після тренувань у воді аніматор продовжує бешкетувати вже на суші, тож тут ніхто не сумує. Єгипет – земля сонячна і привітна, вважає Махмуд. Громадянин Туреччини, який вже 3 роки поспіль працює офіціантом у одному з готелів Шарму.
Я працюю з українцями, англійцями і німцями. Тут відпочивають представники різних національностей. Тут багато сонця і червоне море. Цікаво. Багато кольорових риб. У нас чудовий сервіс. Гарні ресторани не тільки у нас, а й у більшості готелів навколо. Від наших туристів Махмуд багато чого дізнався про Україну, тож і передав гарячий привіт українцям. Гарні люди, ми знаємо про Україну, тому що ми любимо дивитися футбол. Ми знаємо Шевченка і нам подобається українська футбольна команда. Шарм-ель-Шейх – місто, зведене в пісках серед безкраєї, безплідної пустелі, окресленої береговою лінією Червоного моря. І разом з тим – курорт, райський куточок із прозорими штучними озерами, водограями і водоспадами, басейнами і джакузі, зеленими деревами та яскравими квітами, високим рівнем сервісу та завжди приємною атмосферою у готельно-відпочинкових комплексах. У Шармі намагаються створити найкращі умови для оздоровлення та відпочинку туристів. Будь-яка забаганка, звісно, за ваші гроші. Загадкова країна фараонів вабить морськими принадами, мудрістю минулих століть, гумінкою, феєрією східних базарів, неповторними видовищами та захоплюючими анімаційними дійствами. Та про це вже у наступній нашій програмі. Зустрінемось за тиждень.